Мабуть, ви вже знайомі з петриківським розписом, унікальною культурною традицією Придніпров'я, яка поєднує в собі рослинні елементи та тварин. Саме так жителі містечка Петриківки прикрашають свій побут та музичні інструменти. Це народне мистецтво передає свободу духу і творчості українського народу, визнаний ЮНЕСКО, унікальною нематеріальною культурною спадщиною людства. Петриківський розпис став символом України. Я Анастасія Мироненко, і Придніпров'я – це мій рідний край. Майстри з Петриківки десятиліттями боролися за збереження цієї форми національного мистецтва в часи радянського нищення української культури, голодомору та Другої світової війни. Учасники протесту на Майдані прикрашали свої шоломи петриківськими візерунками. І навіть з'явилася пропозиція прикрасити логотип Євробачення 2017 року петриківським розписом. Незважаючи на визнання ЮНЕСКО, дитяча художня школа в Петриківці бореться за своє існування. Щорічно з 1958 року 70 дітей отримують у цьому закладі якісну художню освіту. 95% всіх майстрів петриківського розпису закінчили саме цю мистецьку школу. З початку війни та фінансової кризи в Україні школа перестала отримувати матеріальну підтримку від українського уряду на господарські потреби та розвиток. Найгостріша проблема в Петряківській художній школі це опалення. Минулої зими опалення майже відключили, бо школа не могла дозволити собі сплатити рахунок. Студенти навчались в зимовому одязі, а в найхолодніші дні заняття були скорочені. Цієї зими школа буде закрита, якщо на опалення не знайдуться гроші. Батьки студентів не можуть допомогти школі, бо вони самі виживають на зарплату 100 доларів в місяць. Порадившись з директором школи Марією Пікош, я пропоную використати тисячу доларів на заміну старої неефективної системи газового опалення на електричну. Так вже робить велика кількість українських підприємств та приватних осіб, тому що електрика майже в три рази дешевша. Тисяча доларів буде достатньо для встановлення нових батарей, що вирішить проблему опалення. Щоб зібрати кошти на подальший ремонт школи, я і Петриківські художники в Торонто плануємо провести виставку-продаж і майстер-клас. Інститут святого Володимира виявив зацікавленість в проведенні цього заходу для збору коштів. Якщо моя ідея буде схвалена, ми врятуємо цю унікальну художню школу Петриківки від закриття. І джерело, яке подарувало світові цю прекрасну форму українського мистецтва свободи, виховує ще не одне патріотичне покоління українців.